Вітаю, в ефірі програма «Тема дня». 7-кілометрова черга вантажних автомобілів утворилася на українсько-словацькому кордоні Ужгород-Вишня-Нємецьке. Про причину утворення затору, хто повинен вирішувати цю проблему та чи можна було уникнути цього, говоримо нині. Наш гість – секретар Закарпатської ради перевізників, учасників Асоціації міжнародних автомобільних перевізників Олег Плускіна. Вітаю вас у студії. Вітаю. Отож, Василь Станко, заступник начальника відділу митного оформлення номер 1 митного поста Ужгород Закарпатської митності, повідомив, що такої черги 7-кілометрової не було за останні 5 років у нас. Питання до вас. Скільки днів зараз перевізники вже стоять у черзі? Ну, така максимальна черга. Уже другий тиждень зібралася. І я дійсно за 20 років своєї кар'єри не помню такої черги. Це максимальна черга. А коли утворилася? З неділі почала збиратися. Ну і мої колеги поспілкувалися із водіями вантажних автомобілів, які зараз стоять на черзі українсько-словацького кордону. Куди вони прямують та скільки часу вони вже перебувають в заторі? Слухаємо далі. Мукачевець Іван Марусинець прямує в Італію через українсько-словацький кордон Ужгород-Вишня-Нємецьке. Розповідає, стоїть в черзі із минулого вівторка. З вівторка з 11 часов ночі. І зараз от ходив робити продлінку документів, у мене срок доставки кончився. Сидимо, не робиться, у день продвижка йде максимум на 15 машин, ну, тобто кілометра не проходимо. То дуже обідно, що нема неудобств. Далекобійник Леонід Боднар каже, у такій черзі опинився вперше. І в такій ситуації перший раз теж. Я у такій черзі вперше опинився, хоча працюю з часів розпаду Радянського Союзу. Тут одна смуга, тут ще інша. І мені не ясно, хто і як заїжджає. І не ясно, яка основна причина. Говорять, що погано працює словацька сторона. Василь Станко, заступник начальника відділу митного оформлення номер 1 митного поста Ужгород, розповів, черги почали утворюватися із минулого тижня. Угорський напрямок, там працює трошки швидше, інтенсивніше. Черга знімається, у нас трошки повільніше через погану роботу словацької сторони. Це 12 годин. Ми пропускаємо біля 60-70 транспортних засобів вантажу. Це нам необхідно проводити огляд тут в пункті пропуску, а словацька сторона взагалі проводить детальний огляд кожної машини, тому що з'явилися нові перевізники, зрозуміло, що вони їх не знають, і таким чином вони проводяться ретельно і так скрупульозно, щоб нічого не пропустили. Пане Олеже, уже тиждень, як утворилася черга на українсько-словацькому кордоні, які причини цього затору? Ну, причин тут декілька, є, це не одна лише причина. Перша причина – це польська сторона, вона дуже Україну обмежує у кількості дозволів на перевезення. Наприклад, в прошлому році Польща дала Україні 222 тисячі дозволів, а в цьому році лише 160 тисяч. Це на 62 тисячі дозволів менше. І тому українські перевізники, вони не можуть поїхати в Німеччину і туди далі в Європу через Польщу. Вони змушені їхати через Ужгород. Воно навіть територіально так є, що, наприклад, Угорщина, вона трошки в стороні знаходиться. Друга причина – це Угорщина теж не дає безплатні дозволи, безкоштовні. У неї немає ліміту дозволів, які є безкоштовні? Угорщина дає нам лише 17 тисяч на рік безкоштовних дозволів, а ми потребуємо, українці, я думаю, 40-50 тисяч. Тому додають дозволи лише платні. Платний дозвіл – це потрібно заплатити для того, щоб проїхати, наприклад, в Італію, треба заплатити порядка 220 євро в одну сторону. І потім назад так само треба оплатити. Тому люди їдуть через Словакію. Є ще причина, третя – це
у Словакії дуже старий прикордонний цей митний пункт. Якщо з української сторони можна оформляти і 3-4 автомобілі одночасно, то в Словаччині воно як в лійку сходиться, і словаки оформляють лише по одній машині. Це, як сказав Василь Іванович, 60-70 машин на добу. Це дуже мало. Так. Це основні три причини, чому утворюються черги на пункті пропуску саме для вантажних перевезень. Щодо Польщі, чому вона, ця країна за рік скоротила кількість дозволів? Ну, це треба питати поляків, я не компетентний відповідати на такі питання, але мені здається, що це політичні питання, а не транспортні. Ну, і щодо цього маємо також коментар в Укртрансбезпеці. Розповіли цьогоріч, ще є можливість отримати додаткові дозволи на перевезення для вантажного транспорту, за яких умов це можливо і чому виділеної квоти не вистачає, дивимося далі. Сьогоднішній день відбуваються перемовини українського уряду з урядом Польщі про виділення додаткової квоти. Ну, потреба для того, щоб успішно завершити 2019 рік, складає ще порядка 40 тисяч дозволів для українських перевізників. Польща намагається захистити своїх перевізників, заробити більше коштів, тобто поповнити бюджет своєї країни. Якщо Угорщина залишила, тобто квоту така, яка була на протязі минулого року, то Польща зменшила кількість дозволів на 20%. Україна навіть підготувала була документи для розгляду в судах про те, що Польщею не виконуються умови двосторонньої угоди між Україною і Польщею, тобто має бути залишено в обсязі, якому передбачалося двосторонньої угоди. На території Угорщини, звичайно, є дозвола, але дозвола залишилися лише з дорожнім збором, тобто платні дозвола. І транзит також збільшується на території Угорщини транспортних засобів, які планували поїздку через територію Польщі. Як ми почули у коментарі від пана Сергія, Польща таким чином намагається захистити своїх перевізників. Питання до вас, чи всім водіям вантажного транспорту потрібні такі дозволи, аби перетнути кордон і відповідно доставити до тієї чи іншої країни продукт? Ну, такі дозволи потрібні всім водіям, які виконують перевезення на автомобілях більше 7,5 тонн загальної ваги. Але ж, дивіться, питання не зовсім так, тому що більшість водіїв, вони не в Польщу їдуть, вони їдуть в Німеччину. Німеччина – величезна країна. Там є Голландія, Бельгія, Данія, які там ще, Іспанія, Португалія. А від них потрібні дозволи? Ну, це, якщо водій їде, дивіться, з Києва їде в Іспанію, то йому потрібно по Україні, він їде без дозволу, бо він український перевізник. У Польщу йому потрібен транзитний дозвіл. Далі він їде куди? В Німеччину. Йому треба німецький транзитний дозвіл. Далі він їде куди? У Францію. Йому треба французький дозвіл. В Іспанію і пішов. Там Іспанія, що там далі. І от на всі країни треба дозвіл. І виходить, що, наприклад, чому так складалося за 5 років наших цих всіх революцій і наших всіх справ, що чому то угорці, вони не дають нам транзитні дозволи, щоб ми в Італію поїхали. Поляки не дають нам транзитні дозволи, щоб ми в Німеччину, Францію поїхали. Така незрозуміла політика. І я повторююся, що це питання на вищих рівнях має кластися, так як почали класти питання до поляків поклали. Но воно, наскільки я знаю, то поляки після зустрічі в четвер-п'ятницю була змішана комісія, то там виділили, я так чув, щось 15 тисяч дозволів. Ну це вони не додали в прошлому році 62 тисячі дозволів, а 15 – це четверта лише частинка, це цих дозволів на 2-3 тижні може. Однак їх треба ще дочекатися, щоб їх ще треба отримати, дочекатися, дати. Пункти, да, в Угорщині така сама проблематика, що, наприклад, угорці кожного року бували змішані комісії між угорцями і нашими. І, наприклад, там до 13-го року були такі дружелюбні ситуації, що робили в Криму робили конференції, СМАП робив, туди приїжджали угорці, там про все домовлялися. Останні 5 років настільки ситуація загострилася, що в цьому році навіть не було жодної змішаної комісії з Угорщиною. Вони навіть з нами не хочуть зустрічатися і говорити. І вони нам обмежують рух через Угорщину, от там, в Словенію, в Італію, в Австрію.
і ми змушені їхати через Словакію. Люди далі через Словакію їдуть через Австрію, їдуть туди, на другі країни. І в інші країни, в Австрію, наприклад, до Німеччини, ці дозволи безкоштовні? Всі дозволи для українців коштують 45 гривень за один дозвіл. Це всі, і польські, і австрійські, і угорські. Якщо квота є, відповідно, якщо є всі дозволи, вже багато років, вони коштують 45 гривень, коштує один дозвіл. Скільки потрібно чекати такого дозволу? Якщо він наявний, якщо квоту ще не вичерпує? У нас, наприклад, в Ужгороді у нас є пункт видачі дозволів трансбезпеки в Ужгороді. В принципі, водій туди стає, показує документи, там, я не знаю, 15-20 хвилин, купляє його і їде собі далі, якщо там черга. Якщо черга, почекає там і купляє. Що робить Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України для того, аби вирішити це питання, питання із дозволами на перевезення товару? Дивіться, АСМАП України, він є членом ІРУ, і штаб-квартира наша знаходиться у Женеві. І, розумієте, АСМАП, він щось старається там, наприклад, на якісь змішані комісії попасти. Ну, це питання напряму Міністерства транспорту. АСМАП – це є асоціація добровольна, він не може. Чи звертається ця асоціація до Міністерства? Всі звертаються, і ми звертаємося. І, це питання, які мають рішатися на вищих рівнях. А які відповіді, зазвичай, дають? Основні причини, як можна вирішити, щоб збільшили кількість дозволів, зменшили час черги? Сергій Кейс назвав причини основні. Це вони відказують, що вони піклуються про своїх перевізників для того, щоб українці менше возили, а переживають за своїх перевізників. Час очікування менше. Дивіться, всі обіцяють, митники, всі на зустрічах. Ми прошлий понеділок із головою нашої ради Романюком Іваном Івановичем були у губернатора нашого. Губернатор нас вислухав буквально за 10 хвилин і покликав словацького консула, покликав митника, прикордонника, і ми ці піднімання всі озвучували. Я сам задавав питання консулу, чому так погано працюють, чому такий узкий проїзд, чому лише по одній в машині. Там ще й до того вже десь 2 місяці проходить ремонт в Вішньому Німецьку, на легковій у митниці. І теж всі автобуси їдуть через наш вантажний перехід. Це теж ускладнює рух вантажних машин. І консул сказав, що він буде цю ситуацію доносити до свого керівництва і будуть щось будувати. Чи проводяться якісь зустрічі із перевізниками для обговорення цієї ситуації щодо черг, до прикладу, на кордоні? Постійно піднімаємо ці питання мінімум 2 рази на рік із митниками, із прикордонниками. І хочу просто сказати, що наші митники і прикордонники, в принципі, все роблять для того, щоб всі їхали скоріше. Но коли у тебе звужується лійка така, і вони просто безсилі. Це має бути ініціатива з боку Словаччини, так? Так, так. Щодо перевізників, скільки часу вони в середньому стоять у черзі, до прикладу, на кордоні зі Словаччиною, аби перетнути цей митний пост? Дивіться, якщо, наприклад, у ЧОП, угорський цей перехід Захоні, то якщо, наприклад, там можна перейти за півдня кордон, якщо добу ми стоїмо в черзі, це вже дуже там щось черга і дуже багато машин, там буде 200-300 машин. На Словаччині, якщо нема машин, їх нема, ви їх навіть будете їхати по обізні, ви їх не бачите, то це одну добу треба переходити кордон, одну добу. Якщо їх видно, вже там на повороті, це вже 2 доби. Якщо Кілікія, це вже 4-5 діб. І це так уже це десь 2-3 рік, от у нас такі проблеми з цими чергами. І чи спілкувалися ви сьогодні з перевізниками? Як вони оцінюють, як довго чекають чергу, як просувається черга? Тобто за день скільки машин з їхнього спостереження приймають? Я бачу по своїх машинах, у нас є система така навігації, яка показує, де машина є, і машини за добу проїжджають 1 кілометр, 1,5, все. Якщо там 7 кілометрів, то можете легко порахувати. Як перевізники до такої роботи ставляться? Чи зберігаються вони на цьому робочому місці надовго? Дуже тяжка ситуація. Люди всі прямо на взводі, люди всі заведені, люди жаліються, не хочуть працювати. Я думаю, що ми мусимо щось зробити, тому що то є просто
Ну, то як знаєте, коли була ситуація взимку, коли ями були по коліна і ніхто нічого не зробив, то я пропонував взагалі покласти на дорогу бетони, перекрити дорогу, сказати, ця дорога не працює, для чого їхати в яму, коли там можна переломити машину, а поліція тебе штрафує, чому ти об'їжджаєш через город. У нас в Мукачі була така ситуація. То треба закрити цю дорогу і все, так десь і треба піднімати це питання просто на самі вищі рівні. Я думаю, це питання прем'єр-міністра як мінімум і президента. Наші митники, вони постійно ходять на зустрічі до словаків, просять, щоб ти більше оформляли. Словаки десь розказують, що вони там стараються, вони будуть більше машин пропускати, но я маю навіть такі прогнози, що скільки їде машин сюди до нас на Ужгород, і черга буде така за барвінок, побачите. Ну, зараз 7-кілометрова черга, яка може спровокувати також і якісь дорожньо-транспортні пригоди. Чи зверталися до відповідних структур і якусь альтернативу пропонували щодо того, щоб якось вирішити це питання, пришвидшити чергу або хоча б якось обмежити рух транспорту по тій дорозі? Ну, я просто, дивіться, ми зверталися всюди, куди можна, но на наше питання губернатору, що виставити пости поліції, відповідь була дуже така для мене чудлива, що в Ужгороді є 5 нарядів поліції, і якщо виставити 1-2 наряди на цю нашу чергу, то в Ужгороді не буде кому справлятися ДТП оформляти. Я просто рахую, що це треба знімати, це треба показувати в інтернеті, це треба показувати не словакам, а туди може в Братиславу відправляти. Я думаю, треба кудись у Європу далі відправляти тих, хто дав угорцям і словакам дав такі речаги, які мають оформляти машини, які в Європу. В принципі, Вишня Німецька – це ворота в Європу. Ну це навіть не ворота, це така каліточка, я би назвав, маленька. А нам треба зробити ворота в Європу, і це треба показувати на всіх рівнях, куди лише можна. Ну, на вашу думку, чи можна було якось уникнути цієї 7-кілометрової черги? Ну, треба, дивіться, якщо у тебе труба забилася і у тебе вода в квартирі піднімається, що треба робити? Треба прочищати цей затор, да? То, що сталося в трубі, вода не може стікати, це треба прочищати. Другого варіанта немає. Як саме в цьому випадку 7-кілометрова черга? Тут треба зменшити час на перевірки вантажного транспорту. Ну, дивіться, всі питання зараз, до словаків. Всі питання до словаків. До словаків, тобто, я не знаю. Тобто основна причина не в тому, що зменшили кількість дозволів для вантажного транспорту, який перетинає кордон з Польщею, а саме робота митниці з боку Словаччини, саме неспроможність цього пропускного пункту. Ну так, ну, сказав Василь Іванович, якщо оформляють 70 машин на зміну, а стоїть у черзі стоїть 500 машин, значить це на 7-8 діб, це якщо не приїдуть нові машини. Ну і на вашу думку, як впливають на роботу митниці такі затори, і чи можна було цього якось уникнути, якщо запровадити електронну чергу? Ну, тяжко сказати. Я думаю, якщо введуть це у вид експеримента, то ми за пару тижнів побачимо, що воно поміняє. Я не думаю, тут треба просто до цього питання треба глобально братися, комплексно. Але давайте спочатку зосередимося саме на впровадженні електронної черги щодо цього в Державній фіскальній службі в Закарпатській області. Для перетину кордону вантажним транспортом планують запровадити електронну чергу. З цього приводу 8 жовтня керівництво ДФС мало зустріч із представниками Естонії. Ну і цитую, у планах розробити конкретні часові параметри, щоб імплементувати проект електронної черги. Він може запрацювати у серпні-червні 2020 року. Зараз завдання оцінити транспортні потоки за різними видами транспорту у контексті фактичної пропускної здатності пунктів пропуску, мінімальних та максимальних пікових навантажень на добу. Ну і вивчити місцеву специфіку експортно-імпортних операцій і розробити модель функціонування цієї черги з урахуванням існуючих можливостей організації автомобільних сервісних зон. За інформацією речниці ДФС у Закарпатській області Алли Дацюк, більше подробиць буде відомо під час наступної зустрічі, дата якої ще не визначена. Отож, пане Олеже, ви сказали, електронна черга не вирішить це питання. Як ви вважаєте, що потрібно в першу чергу зробити, аби зменшити кількість таких заторів біля пунктів пропуску для саме вантажних перевезень?
Ну, дивіться, цього року вже лише допоможуть якісь ті додаткові квоти дозволів польських, які знімуть трошки цю чергу. І треба просто просити міністерство, яке має їздити до поляків, до угорців, до словаків, має від них просити більшу кількість дозволів, які дадуть нам можливість в Європу далі поїхати. Ми їхнім перевізникам конкуренцію не будемо створювати, ні словацьким, ні угорським. Ну і плюс треба говорити словацькими митниками, показувати їм в камеру. Я думаю, вони не уявляють, яка тут черга є, щоб вони могли якось зрозуміти тих людей. Там же, розумієте, проблема, що там не лише українці в черзі, там і словаки, там і угорці, там і росіяни, там всі машини всіх національностей, які хочуть поїхати в Словакію. Якщо, дивіться, якщо людина везе в Братиславу вантаж, то вона мусить легше через Ужгород піти. І вони мають якось піти на зустріч, і коли є така черга, якось включати додатковий рентген. Вони там кажуть, один рентген поламався, все, стоп. Вони розказують нам, що в неділю каміон стоп, тому вони не оформляють. Хоча я кажу, а ви все рівно оформляйте, машини будуть заїжджати в Словакію, вони будуть там очікувати, коли можна буде їхати, вони поїдуть. У вас куплять сок, поїдять, заплатять за стоянку. Тому що в неділю взагалі кордон перестає працювати. А неділя – це 22 суботи до 22 неділі. Кордон взагалі завмирає, ну взагалі. І тому вони мають піти на зустріч, і мають люди, коли такі от піки, мають якось працювати. Плюс обіцяють нам, що будуть будувати нові пункти пропуску, бо в Словакії є лише один такий кордон. Ну і на початку нашої програми ми згадували, що в черзі зазвичай перевізники можуть простояти і 5 днів, і 7 днів. Як бути з товаром, який везуть? Хто відшкодовуватиме збитки за невчасне перевезення товару? Ну, дивіться, це погоджується з клієнтами, і клієнти теж, вони розуміють, самольоти теж не літають хвилинка в хвилинку, і спізнюються на годину, на дві, і всі це знають прекрасно, і якось клієнти відносяться з розумінням до цього всього. Машини тентові, вони не возять там якісь такі... возять прості товари, там дрова, там якісь панелі, обладнання. В принципі, якщо машина везе там якісь такі скоропортячі товари, то в принципі машини пробиваються туди і їдуть, тому що там дійсно там буде катастрофа, це все прийде в непригодність і треба буде викинути це все. Дуже тяжко. Ну і на завершення нашої програми ваші прогнози. Скільки часу потрібно, аби черга, яка зараз є на кордоні, зникла і всіх перевізників пропустили через кордон? Ну, це ніхто вам не скаже. Все залежить від того, скільки машин буде прибувати далі. Ви кожний ранок, їдучи на роботу, самі будете бачити, яка буде черга. Ну, я думаю, що якби машини стільки би не їхали, вона би десь за тиждень розійшлася. Ну, якщо машини будуть приїжджати, то ніхто не знає, скільки буде приїжджати машин. І скільки їх буде ставати в чергу. Ну, я вам дякую за розмову. І це була програма «Тема дня». Сьогодні в студії говорили про 7-кілометрову чергу вантажних автомобілів на кордоні України зі Словаччиною. На сьогодні в мене все. До зустрічі.